проголосувати за основу, так. А потім ставлю пропозиції. Ті пропозиції, які пройдуть, вони проходять, ми вносимо зміни. Ті пропозиції, які не пройдуть, ми їх відкидуємо. І йде по порядку денному. Хорошо. Колеги, ставлю порядок денний, той, який вам розданий, за основу. Так. Хто за? За основу. Голосую. 5 за, рішення прийнято. Тепер ставлю пропозицію депутата Ясінського, щоб його питання номер 16 розглянути першим. Хто за? Підходить. Рішення прийнято. Друга пропозиція, що 13-й пункт, 13-те питання ми розглядаємо під номером питання 2. Хто за? Підтримується одноголосно. І третя пропозиція, озвучте її ще раз. Про перенесення 17-го питання, яке звучить так, про недотримання докладу обласної ради Чимирєм норм закону України про статус депутатів місцевої ради та регламенту депутатської обласної ради 7-го скликання на інше засідання постійної комісії. Коли ви там приносите? Ставлю на голосування. Хто за? Ні, голосувати? Як? Озвучте, що ви маєте профіль інтересів. Я думаю, вам це інтересів вже буде. Сергій Михайлович, вам це вже допоможе. Я ставлю ще раз, хто за? За що? Щоб зняти питання Чмиря з порядку. Зняти, а перенести. Щоб перенести на інші комісії. На інші комісії. На інші засідання. Три, то не виходить, яка різниця. Це не має фору. Колеги, ми його сьогодні розглянемо і задумаємо. Це дурна робота. Знаєте, в мене нема стільки часу, щоб цим займатися. Рішення не прийнято, тобто питання залишається під номером 11. Ми його не вилучили. Тепер давайте проголосуємо в цілому. Тепер є пропозиція проголосувати за порядок денний з змінами, які ми проголосували в цілому. Хто за? 3 за, хто проти, 2 проти, рішення не прийнято. До речі, я це казав ще на початку нашої комісії, тому що мені ця ситуація була зрозуміла. І всі люди, як я казав, сьогодні є зрозумілі. І всі питання. Давайте хай Чимир публічно рішить сам цей вопрос. Ми отримали ніхто встану і сказав, що ми все рішили. Ми фактично обговорили. Ми їх обговорили вже практично. Ми їх не обговорили. По великому рахунку, хай вирішують правоохоронні органи. Я дивлюсь, коли цивілізована страна, так? Муж британської королеви нарушив правила дорожнього движення, він попросив прощення, заплатив штраф, попросив прощення в поліції і в общественності, і його збили щепом. Понимаєте? Ну, це цивілізовані страни. В нашій же страні це... Це либо... Николаевич, я еще комиссии еще раз подчеркиваю, не хочу как бы обидеть ваше самолюбие. Можно по этому вопросу? Ну, вероятно, это не утвержденный. Ну, для начала, если есть какое-то решение, если какой-то вопрос, есть какой-то там проект этого решения, да? Ну, за счет этого, есть этот проект решения? Ну, звичайно. Ну, давайте, может, его где-то... Может, так, давайте, я же вам не кажу, давайте его за... Если он тем более напечатан, я можно свою работу. Озвучить. І я озвучую матеріали і проєкт, який я пропоную. От і все. Внесете до нього зміну, не піти, не винесете. В матеріалах немає такого проєкту. В матеріалах немає цього, звичайно. Ну, я не вважаю, що це вопрос якогось скритого характеру. Абсолютно. Давайте його озвучимо. І я думаю, що... Я ще раз скажу. Ні, не матеріали, а проєкт рішення. Чому ми стремимося, понимаєте? Це дуже важливо. От і все. Я вам скажу... Александр Николаевич, ви стремітесь, я вам скажу, чому ви стремітесь. Ви стремітесь сьогодні, щоб цей вопрос не вийшов на повістку дня. Це перше, чому ви стремітесь. Второе, ви стремітесь, потім ви же зі своїми колегами будете говорити, що комісія по законності не дорабатує, роботи плохо, не розсматривує і так далі і тому подобне. Но при цьому, коли я вам говорю, вносите питання по любому депутату, ніхто нічого не вносить. Тому можна констатувати сьогодні другое. Договорники в областном совете продолжаются, потому что никто не хочет прозрачно работать. Вы никто правы. Не хочет прозрачно выносить вопросы. Вы правы. Вот вы сейчас предлагаете, мы проголосуем за повестку дня, но вы сначала нам покажите, какая у вас информация, какие проекты решения. Да я озвучу всю информацию, все вам покажу. Внесем порядку данных и голосуем. Можно я задам вопрос, личные вопросы, вопросы? Ну, я понимаю. Вот вы говорите, это говорите. Ну, я сразу не буду дискуссировать. У вас есть вопрос, по которому вы просто пришли. У вас есть вопрос. Вы хотите его добавить. Нема этого так. Не заважайте принять зараз порядок денний, и мы начинаем работать. Владимир Ильич, вы умный, грамотный депутат. Наверное, один из лучших, как вы думаете.
Скажите, а почему вопросы, которые у нас были до ШПЛ, не поднимались на вашей комиссии? Вопрос коррупции, которая была у нас в депутатском совете, летает до сих пор в воздухе, нет никаких там решений, судов и так далее. Почему вы, как инициативный там, человек, да, там, правдолюб, не поднимаете этот вопрос? Как руководитель КМС. Вас это не касается, как депутат. Это не договорение. Это вопрос, это первое. А? У вас есть право внести. Да я его не вношу. Есть вы, как инициативный человек. Вот я вношу сегодня. Вопрос просто, я вношу сегодня вопрос. А почему потому что вопрос не пропали? Это вопрос не карьера. Это вопрос депутатской поведения. Это вопрос коррупции. Да? Честь и негидности, понимаете? Вот это вопрос как раз наш. А когда вносят вопросы, знаете, два депутата поссорились между собой и начинают писать письма на депутатскую, чтобы сводил счеты не они друг с другом, а через комиссию. У нас уже были моменты, когда депутаты... Иван Иванович, у нас же були випадки, коли депутати писали друг на один на одного заяви, приносили до нас. Це наша традиція добре. А потім приходили через дві години, через два дні, забирали ці заяви, казали, ми вже вирішили це питання. Тобто, розумієте? Так він вирішення це. Так я вам за що й кажу, ніхто це питання, по суті, вирішувати зараз вже не буде. Ми виносимо це питання, розглядаємо. Виносимо на сесію чи не виносимо? Все. Хто таку вам вказівку задав? Чому ви так давите на депутатів? Сергій Михайлович, так відмінно від вас, в мене є позиція. А позиція, у вас знаєте вашу позицію. Розумієте? Ми дуже прекрасно знаємо вашу позицію. Так я ж кажу. Дуже прекрасно. Знаємо вас, як молодого людину, правдолюба. І я не бігаю, і нікого там нічого не прошу. Мені, можливо, і хотів би хтось сказати, але сьогодні мені ніхто не може сказати, не виносити це питання. Це моя ініціатива. А я кого просив? От і все. Я вже Вікторію Вікторовну нічого не просив. Вона мене колись викликала, значить, я до неї приїхав. Можеш поїхати. Я вас почув. Я їй пояснив. Сергій Михайлович, я вас почув. Вона особливо. Ви понаставляли там голів адміністрації. Я вважаю, це дуже добре, що ви це сказали, що вона в усьому винна і вона така багата. А чому тут є? Нехай знає, як захищати таких, як ви. Нехай знає. Вона мене в житті палець у палець не вдарила, щоб захистити. Я зрозумів. О, це так. Я говорю, це... Тоді ми поставимо нашим колегі, от правда, моя позиція, я його не захищаю, чесно. А ви всі його не захищаєте? Я не розумію, що ми говоримо взагалі. Давайте розглянемо вопрос по суті. Ви просто в заложники ставите, значить, людей, які стоять на тих людей, ви ставите в заложники, розумієте? Взяли їх заложники. Повторюйте, ви повторюєте. Ви тероризм. Ви політичний тероризм. Я дякую. Давайте так, цей вопрос не походить, значить не походить. Питання в іншому. Не так, як це питання не проходить. Зараз ми не можемо порядок денний. Ми прийняли його за основу. Ми його прийняли з тими поправками і змінами. Але ми не можемо тепер прийняти його в цілому. Тобто зараз стоїть питання вже не одного питання. Зараз стоїть питання порядку денного. Ми не можемо розпочати роботу. Політичний тероризм. Розумієте? Ви ставите всі кавденники в залежності від особистого виплення. Сергій Михайлович, поки є час, можете зачитати свою заяву. Давай, можеш ідеться, показуй на чорний інший. Голові постійної комісії обласної ради з питань законності депутатської діяльності, антикорупційної регуляторної політики, зв'язків і так далі, Таубан. Від депутата обласної ради Чмиря Сен. Заява. Прошу на черговому засіданні комісії розглянути питання стосовно нападу на мене 14 грудня 2015 року. Повідомляю, що до сих пір не встановлені спільники затриманих нами громадян та не встановлений замовник. Мені стало відомо, що затриманий недавно в Вознесенському районі громадянин Куріний С., який брав участь в нападі на мене і його опізнали свідки. Я звертався до правоохоронних органів, але реакції ніякої немає. Правоохоронні органи, значить, практично нічого не зроблено. Ці злочинці, яких ми затримали, вони гуляють на свободі, іде суд, розумієте? Звісно, ну те, що там те саме, ну, вчора в Єланицькому районі, я вам ще говорив, викрадена, значить, була заступник голови райадміністрації Гуліна. Значить, от все така дозволеність і ненаказання винних, воно веде до того, що воно йде, значить, отаким слово ваше. Да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, от ви є заява, що ви просите комісії? Тобто ви доводите, щоб прийняли до відома. Чи ви щось хочете, щоб комісія прийняла якесь рішення стосовно вашої заяви? Ні, я хочу, щоб комісія, значить, звернулася до, я ж там пишу, до правоохоронних органів, щоб вони прийняли все-таки міри, ви розумієте? Яким? Треба встановити, значить, там було 7 чоловік, 2 ми затримали, 5 гуляють на свободі, розумієте? Вони просто завтра можуть до мене прийти, там, до мене, до інших людей,
Я знаю, що вони тероризують весь Вознесенський район. На минулій неділі один із цих людей, ми його опізнали, там ті люди, які були зі мною в кабінеті, цю людину, я вказую його прізвище, затримали за ці такі, значить, злочини. Понимаєте, є вже людина, яка вже вона там була. Понимаєте? Тому я звертаюся, щоб може дати поштовх, щоб органи знайшли цих людей і знайшли замовника. Дайте відповідь на питання. Чи є якісь інші питання, які ви вносите на нашу комісію, які не стосуються особистих інтересів вас та членів вашої родини? Я чесно і добросовісно, значить, ходжу на засідання комісії, голосую, розглядаю, задаю питання. От якраз мої інформації, яку я підготував, в мене є інформація, як ви чесно ходите на комісію. З 12 засідань комісії ви були менше, ніж на половину. А в тих випадках, коли ви були, ви вносили питання, які стосуються, які зацікавленість, яких маєте особисто ви або члени вашої родини. Оце факт. І я кажу ще раз, давайте проголосуємо за порядок денний, заслухаємо інформацію, пройдемо по всім питанням, нічого в цьому немає. Не винесете на сесію, але ми як комісія відпрацювали і зробили свою роботу. Винесете на сесію, буде розглядати сесія. Чого вам боятися? Дивіться. Ви ж не винесете це питання на сесію. Мені нема чого боятися. Голосуємо за порядок. Ви голосуєте за порядок? Мені нічого боятися. Мене дивує ваша позиція, розумієте? Та моя позиція. Ви в стилі комуністичної партії зараз. Моя позиція була така й в минулому році. Але ваші договорники... Які договорники? Це ваші договорники. З вашим замом, оти кабінети. Це ваші... Знімали я у ваших договорниках ніколи не приймав участі. Я зрозумів. Це ви там договоряєтеся. Голосуємо за порядок денний. Голосуємо за порядок денний. Знімайте питання. Шановні колеги, вибачте, почали роботу в 11, вже 5 на 1. Давайте поважати одне одного і поважати тих людей, які чекають в фойє. Політичний терорист Талпа не хоче поважати тих людей, які чекають фойє. Він, можливо, за чиєюсь вказівкою хоче протягнути питання про засудження Чмиря або про розгляд Чмиря. Немає питання про засудження Чмиря. Воно прямо те саме. Почитайте, як написано в порядку денному. Розглядати питання щодо неетичної поведінки депутатів, треба розглядати всі питання. Зібрати всіх депутатів, у відношенні яких надходили будь-які заяви. Ви вже розглядати Чмиря захищаєте, це ви вже зараз себе захищаєте. Тобто спочатку ви захистили Чмиря. А я не захищаєте себе. Я засуджую поведінку Чмиря, я вам ще раз говорю. Не треба перекручувати. Голосуємо за порядок денний. Ви цього питання. Збирайте всіх депутатів і давайте розглядати. Давайте, пропонуйте, яких депутатів ви перекручуєте. Назвіть прізвище, кого ви маєте на увазі. Внесіть пакет документів, інформацію і розглядаємо. Я ж за. Я не голова секретаріату і не знаю, скільки заяв надходило у відношенні депутатів заяв, тому не можу сказати всі конкретно фамілії. Це повинна робити голова обласної ради та голова постійної комісії. Та розглядати всі питання на цієї комісії, а не виключно Чмиря. І ще раз повторював свою позицію. Дуже переконував. До речі. Ви там хорошо підготували проти мене всі факти? Я все, що я міг зачитати, це те, що написали люди ще 06.09.16 року. Те, що написали деякі керівники 08.09. Тобто тут є листи. Досіє ви там збираєте. Послухайте, це просто все. Я взяв запит, взяв інформацію, що надходило. Досіє. Мені все надали. Досіє. Тому послухайте, Сергій Михайлович, я пропоную зараз все ж таки розпочати роботу комісії, проголосувати в цілому порядок денний і піти по цим питанням. Заслухайте, не винесете, немає питань. Я не знаю, що ви боїтеся. Було предложення депутата Чіпака. Давайте його розглянемо. Предложення депутата Чіпака якраз зареєструвалося. Голосуємо за порядок денний, розглянемо і все. Давайте його. Вадим Іванович. Ви не відступаєте. З терористами можна розмовляти тільки з позиції сили. Так. І я вважаю тільки так. Зачем вы людей делаете заложником? Отставки? Вы не голосуете за порядок? Как руководитель комиссии, я конкретный слово рассмотрения всех вопросов. Я
Марін і Чіпак голосуємо за порядок денний. Це ви не голосуєте за порядок денний і звинувачуєте, що ми їх тримаємо. Та це ви їх тримаєте, шановні. Майте совість. Ми голосуємо за порядок денний. Ми виносимо ці питання, а ви не виносите. І починайте перекручувати факти. Не перекручуйте факти, я вам ще раз скажу. Можете захищати стіл з голови обласного совєта і закінчимо чверть. Можете захищати стільки завгодно. Але факт є факт. Є порядок денний. Сьогодні ви за нього вже не голосуєте. Ви вже його проголосували за основу. Ми проголосували за доповнення, зміни. Політичну силу, яку представляє, пугають рейтинги тої політичної сили, яку представляє чверть. От і всі відповіді на ваші питання. Ви отримали вказівку, давайте чмиря за те, що він ізб'ють. А от і все. От і всі відповіді на цей вопрос. Ви політичний терорист. Я спрашиваю, як ви висказуєтесь, не чмирю чмиря і ніколи не буду чмирити чмиря. Тому що я голова комісії по законності і працюю з тими документами, які є. Це по-перше. По-друге. Я вас толпить. Я вас дуже-дуже поважаю. Толпить вас дуже. До речі, це ж не я. Я знаю, що це питання. Все. Не морочити голову і почати розглядати людей. Раз ми їх заплачуємо. Я вас попрошу, давайте конструктивно. От дійсно, дивіться, тут більше години пройшло часу. У мене є питання, воно там по списку. Олександр, я все це розумію. Ну ви зрозумієте, дивіться, сьогодні вони зробили заложником всю комісію і всіх тих людей, які чекають. Тільки для чого? Для одного, щоб ніхто що там, ніхто тут нікого засуджувати не буде, щоб ми просто не розглянули це питання. Все, треба захистити, лягти костьми, але тільки треба захистити, щоб це питання не розглядалось. От у цьому чому річ. І ви після цього хочете сказати, що обласна рада працює прозоро, відкрито, що громада бачить. Сьогодні ви просто переламуєте через коліно, значить, депутатів, громадськість, знаєте, в угоду якимось інтересам, знаєте. Яким? Яким? Політичним. Вам сказав, шановний президент, у мене є пропозиція, що я вам скажу, коли немає що сказати, я вже замітив, депутати обласної ради завжди піднімають якісь прапори і піднімають політичні питання. А я, сторонник позиції, забудьте про ваші прапори, забудьте про тих, хто вами маніпулює і використовує. Будьте самі собою і захищайте громаду і позиції громади.